Hello everyone! Усім привіт! Вітаю на курсі занять Learn English Together. Вивчаємо англійську разом. Даний курс призначений для успішного навчання англійської мови у початковій школі. Одним із мотиваційних факторів успішного навчання даного курсу є його поступовість та послідовність з урахуванням віку психологічного розвитку, особливості молодшого шкільного віку. Також використання інноваційних технологій та ігрової форми навчання в поєднанні з сучасними методами навчання. Курс Learn English Together складається з трьох блоків. У першому блоці вивчаємо букви приголосні та голосні, плюс слова, складені з вивчених букв. У другому блоці вивчаємо слова, пов'язані з різноманітними темами, плюс граматика, частини мови. У третьому блоці продовжуємо вивчати слова, плюс граматика, побудова речення та практика, застосування та засвоєння вивченого. У кожному блоці ви почуєте вимову звуків та слів. Вивчаючи англійську мову, ми познайомимося та вивчимо англійський алфавіт. У будь-якій мові світу є букви і звуки. За допомогою букв ми можемо написати слово. Ось коли ми вимовляємо слово, ми називаємо не букви, а звуки, з яких складається слово. Щоб вимовити букву чи слово, треба знати декілька правил. Їх називають правила читання. У кожної букви є своя назва, ім'я, так, як вона звучить у алфавіті. У словах одна й та сама буква може звучати по-різному. І щоб знати, як звучить буква у конкретному слові, треба знати правила читання. У даному зразку ми вивчимо голосну букву «і», яка знаходиться в закритому складі. Подивіться на слово «pen». Голосна буква «і» затиснена між двома приголосними. Такий склад називається закритим. Усі голосні у закритому складі читаються коротко. Pen. У відкритому складі голосна буква звучить, як у алфавіті. Звуки в англійській мові записуються за допомогою спеціальних знаків – знаків транскрипції. Знаючи їх, ви зможете вимовити незнайоме слово правильно та вивчити його. Отож, підготуйте зошит та ручку та приступайте до вивчення.